Осінь. Осінь, осінь, все розфарбувала, одягла довкілля в теплі кольори. Я сьогодні, наче в казці побувала, і мені всміхнулось сонечко згори. Все промінням сонячним залито, срібні павутинки натяглись в гіллі. Це прощальні струни бабиного літа, і на них заграли вітри скрипалі. Осінь, осінь, листя аж палає, і таке у небі чарівна блакить. Верхів'ї сосен музика лунає, а додолу склена золото летить. Осінь, осінь, шелести і шуми, вітерець грайливо в листі шурхотить. Навіває осінь невеселі думи, то засяє сонцем радісно умить.